Юрій Дерев'янко, народний депутат України, позафракційний, член Ради партія «Воля», член коаліції «Європейський вибір», співголова депутатського об'єднання «Платформа реформ», які разом з громадською ініціативою «Реанімаційний пакет реформ» домоглися ухвалення 12 реформаторських законів. Автор люстраційних законів про очищення влади та відновлення довіри до судової системи. Член комітету по боротьбі з корупцією. Пленарні засідання – 96%. Засідання комітету – 98%. Особисте голосування – 100%. Постійне звітування перед виборцями. На окрузі провів 14 прийомів громадян, де було близько 800 осіб. Провів близько 160 зустрічей з громадами та колективами, де було понад 5600 осіб. До Дерев'янка надійшло понад 2000 звернень громадян. Він направив близько 3000 депутатських звернень. Займає активну проєвропейську позицію, активно захищаючи національні інтереси України в парламенті. Активно боровся проти режиму Януковича, захищаючи активістів Євромайдану. Виступав за відставку Азарова і Януковича, відсторонення Рибака, припинення повноважень українофобів Колісніченка та Царьова. Голосував за звільнення політв'язнів, визнання соціального статусу учасників АТО, за санкції проти тих, хто підтримує сепаратистів. Підтримав необхідність проведення антикорупційної перевірки чиновників усіх рівнів та створення Національного антикорупційного бюро. Виступав за введення мораторію на ліквідацію лікарень, скорочення кількості документів дозвільного характеру, скасування пільг народним депутатам тощо. Активно виступав проти диктаторських законів 16 січня. Один з найактивніших депутатів, що співпрацює з громадським сектором. Закони авторства Дерев'янка. Найважливіші закони за авторства Дерев'янка – люстраційний закон про очищення влади та закон про відновлення довіри до суддів. Також ВРУ підтримала закон про звільнення міністра Захарченка з посади міністра внутрішніх справ. Під час Євромайдану Дерев'янко домігся, аби були підтримані його закони щодо недопущення покарання учасників Революції Гідності та про припинення застосування сили проти них. За ініціативи Дерев'янка, журналісти отримали вільний доступ до комітетів ВРУ та інших засідань. Цілу роз'яснювальну інформаційну кампанію провів народний депутат та його команда під час підписання Україною угоди про розподіл продукції з «Шевроном» та «Шелл». Тоді ж, за його авторства, ВРУ прийняла закон, який захищає інтереси громад. За ним частина коштів від використання державної частини виробленої продукції надходить у місцеві бюджети у такій пропорції – 5% до обласного, 3,5% до районного, 1,5% до сільського. Розробив 76 законопроєктів, зокрема, про повне анулювання драконівських законів 16 січня, захист державою прав і свобод громадян України на тимчасово окупованих Росією територіях України, зокрема, в Криму. Обов'язкове звітування нардепів, зокрема, про суми коштів на депутатські повноваження. Проект постанови, за яким згодом була розпущена фракція комуністів. Припинення повноважень нардепів за пропуски засідань. Недопущення скорочень лікарень, зокрема, в селах. Підвищення ставок акцизів на цигарки та алкоголь, доходи з чого направляються на дитячу лікарню «Охмат-ДИТ». У антикорупційній тематиці законопроєктів Дерев'янко розробив законопроєкти про відкритий доступ до інформації про власників нерухомого майна та громадян, які потребують поліпшення житлових умов для уникнення спекуляцій. Створення єдиного державного реєстру корупціонерів. Створення Національного бюро антикорупційних розслідувань. Про державні закупівлі тощо. Усю свою депутатську зарплату Юрій Дерев'янко спрямовує на лікарні свого округу. Всього це близько 300 тисяч гривень. Юрій Дерев'янко. Народний депутат України. Позафракційний.